Третій Чернігівський літній мультфестиваль «Червень» фінішував на День Конституції України. Ми його планували на заміну того, що було в Сінківці. Ну, на жаль, так трошки не вийшло, але все-таки перший рік, коли ми проводили, нам вдалося зробити його дійсно як мультифестиваль. У нас був фестиваль бардівської пісні, був фестиваль рок-музики, фестиваль молодіжних організацій. Цього року ми зробили, скажімо, вчора от у нас був фольклорний день, виступали наші фольклорні колективи. Сьогодні до Дня Конституції, власне, найбільша така творча програма. У Центральному парку культури та відпочинку з 25 по 28 червня 15 творчих колективів радували глядачів своїм талантом на відкритих сценах, в основному хореографією та вокалом. Чим багаті, тим і раді. А багаті ми чим? Талантами, пісенними і танцювальними. Також, тобто сьогодні дуже буде багато різноманітної музики, пісень різних напрямків. Вокальний колектив «Феєрія» тільки-но повернувся зі столиці, порадували своїх земляків гарними композиціями. Та виконавців засмутила невелика кількість глядачів. Зараз, як-то ми замічаємо, лень людям виходити куди-то от, на фестивалі, на концерти. Як виходять тільки туди, от, коли приїжджає хтось звісний. На своїх артистів концерти ніхто не ходить, практично. Ну, бачите. Танцювальному колективу «Ярмарка» все одно, на яку кількість працювати. Вони впевнені в своєму успіху і пишатись є чим. Минулому році на всеукраїнському фестивалі, що проходив у столиці, здобули гран-прі. Зараз збираються представляти Чернігівщину на фестивалі в Одесі, який відбудеться за підтримки президента України. І окрім цього, чимало цікавих планів. З нами хочуть співпрацювати такі люди знамениті на всю Україну, ну, на Україну, як Наталя Бучинська. Ми вже з нею робили підтанцівки. Остальних поки не скажу. Но скоро увидите нас на екранах українських телевізій. О пів на десяту вечора на сцені з'явились володарі вогню, які показали видовищне фаєр-шоу. Давай, мила моя!